Добровенькі були! Добровенькі були! Добровенькі були! О, вітаємо вас, здоровенькі були, оскільки наша передача виходить на каналі Житомир у суботу о 21:00 і у неділю об 11:00, то сьогодні ми вас вітаємо зі святом, з Днем студента. Ось так. Ну, якщо, я вважаю, що це невірне тлумачення про те, що якщо слово студент, студент розглядати так, як абревіатуру, то це означає сонне, теоретичне, умне дитя, не бажаючи трудитися. Я вважаю, що це да, сучасне, теоретичне, умне дитя, неабиякий трудяга. Ось так. Ну, відомо, студенти діляться на три категорії. Це ті, які навчаються із задоволенням. Друга категорія, які навчаються без задоволення. І третя категорія, які не навчаються з задоволенням. Ось так. Ну що ж, я ще раз вітаю вас з Днем студента, з Днем молоді. Ось так. І ми вам даруємо гумор. Це такі студенти з третьої категорії. Зустрів одного так, а він каже, оце вчора з друзями в кабак ходили. Напилися, як свині. І я побачив там одна красива така дівчинка і вирішив з нею так познайомитися. Підсів до неї і так чемненько питаю, скажіть, шановна, а як вас звати? А вона як скоче, як заре, пішов козьол отсюда, тут женський туалет. Ну, студент диплом так тримає, дивиться на диплом так. До дзеркала, так, диплом, дзеркала, диплом, дзеркала, дурень дурнім. Потім раз диплом, а все ж молодий спеціаліст. Повертається студент уже після дня студента, відмічався дуже гарно, дзвонить у квартиру, звідти дід каже, хто там? Каналізація. Яка каналізація? Ой. Как налізався я. Ну, хлопці, розповім вам просто чистісіньку правду. Це не анекдот, не гуморинка, а чиста справа. Ну, правда. От це майбутні студенти. Дівчата. Значить, мені знайома розповіла, дуже близька знайома, що вона пішла в школу зустрічати свою дитину після навчання. Так, сидить там у фоє, чекає. І тут дівчата, значить, хлопці навкруги. І поруч, каже, така розмова. Ну, ти уявляєш, це ж 11 клас. Це ж треба кудись вступати, до якогось вузу. А фізичка сьогодні всьому класу, ну, просто по двійки поставила. Та ти що, за що? Та, ну, уявляєш, як завжди. Випили з хлопцями пива, от, і сказали ж Вадіку, що убери бутилки, а він забув це зробити. Заходить фізичка, як побачила цю батарею, і ти, представляєш, такий гвалт підняла, завучку викликала, всім по двоє поставила. Потім не було б так смішно, якби не було так сумно. Хлопці, да? Оце, да. Не будьте, дівчатка, такими, будьте майбутні вже мами, майбутні студенточки, квіти життя. Відповідайте цьому. Розмовляють дві блондиночки на роботі. Одна каже, а ти знала, що у Сергія Петровича астма? Ні, не знала. Я думала, що він до мене неровно дише. Я хочу сказати, що оцей твій прикид неабиякий, це так в Італії ходять, отак полюбляють символи українськості. Так, він недавно приїхав з Італії, побував в Італії, венце пив, коньячок пив. Ну, оце ж на Новий рік прийшов. Прийшов Новий рік, студенти мене питають, там, ну як діла? Я кажу, як у вас діла? А є студенти, які одружилися, вже в інституті одружилися. Кажу, ну як справи? Він каже, та як у худоби? Я кажу, як це, як у худоби? Ну, кажуть, якщо займатися молодою дружиною, то виростуть хвости. Каже, якщо займатися навчанням, то виростуть роги.
Каже, а якщо займатися і дружиною, і навчанням, то відкинеш копита. Студенти під час практики в сибірській тайзі віднайшли олімпійського мішку. 30 років надувний ведмідь-талісман провів у берлозі ведмедя-одинака. І студент студенткою сидять в кінотеатрі. І так він каже, хлопець дівчині каже, ну, ти, в тебе взагалі ніякого почуття нема. Ти хоча б от годину сидимо, хоча б голову на плече поклала. Та я ж тебе тільки що цілувала. Мене? Це приходить студентка до папи, каже, пап, ну, дай денег на пудру. Он, на кухні мука є. Зупиняє даїшник студента. Ну і питає, а чому у вас одна фара тільки працює? А, та це ж нова модель, Лада Кутузов. Знайомляться два студенти, і один приїхав із-за границі, там, з Афганістану. О, да. І він знайомиться, підходить до студента-діда і каже, Алі-Баба. А дід відповідає, Гриша мужик. А у вас пиво є? А тобі 18 є? А у вас ліцензія є? Ну чого ти так розхвилювався? На. Ну ось і так буває. Завтрак в постіль, обід в постіль і ужин теж в постіль. Ви що думаєте, романтика? Фік там. Радикуліт. Розмова у сусідній квартирі. Люба, я все зрозумів. Я хочу повернутися до тебе. Я хочу повернутися до дітей. Тільки відкрий, будь ласка, балкон і двері. Тут так холодно. Студент Петренко застав свого декана Івана Степановича у обіймах ректора Петра Адольфовича і до вечора здав всю сесію. Ну, а зараз Віктор Мельниченко. Вітю, як ти кажеш, Ютуб канає? Да. Тож Ютуб канає. Хай піпл, з вами Вітьок. І Ютуб канає на каналі Житомир в програмі «Здоровенькі були». Житомир – найбільш КВНівське місто на Україні. І сьогодні мої друзяки з КВНу дарують вам найкращі Ютуб-приколи зі свого жанру. І перший про ситуацію в державі. На всякий случай уточняю – російський. Хоча дивіться самі. В этой команде есть хоть кто-то вменяемый? Я сказал вменяемый! Так, Лёля, вы что здесь устроили за самодеятельность? Это не мы, это Александр Васильевич. Так, Лёля. Что у вас еще есть? Ну, есть социальная рок-опера. Объявляйте. Социальная рок-опера. Дороги в стране, как машины в стране, как и зарплаты, футбол, ЖКХ и, конечно, кино. Говно! Так, стоп! Ну как вы не понимаете, в зале сидят солидные люди. Скажите спасибо, что Путина нет. Путина нет. Я же говорил, он не существует. Так, хватит. Хватит, отставить Путина. Отставить Путина? Да он с ума сошел. Так, все, заканчиваем этот балаган.
КВНщики, я вам скажу, можуть бачити майбутнє. Ось наша популярна команда «Дівчонки із Житомира» в 2011 році заспівала пісню про Євросоюз. І як у воду дивилась. Грає, давай, старається вона. Аксесуар. Уважаемые дамы и господа, Евросоюзу посвящается. Зона, шенгенская зона, чтобы навсегда сюда войти. Зона, шенгенская зона, накалю я визу на груди. Мы здесь все в опасности, родная. Может, не увижу я друзей. В ресторанах здесь баланду варят обожжи. Из испанских и немецких овощей. А вообще в Европе неспокойно. И смотрящим там у них поляк. Еврокомиссары из Брюсселя тратят весь на Грецию общак. Ну і на фіналочку з архіву відеокомпромат про те, як популярний співак Олександр Воєвудський був дівчонкою із Житомира і співав пісні Стінга по-нашому. Дивіться тільки для вас. Співає, знав би, про що співає, плакав би. Так, це Сашко Воєвудський, такий маленький, молодець, да. Але ж він був і гостем нашої програми, пам'ятаєте? От. Ну, що, студентська аудиторія, і викладач каже, так, сьогодні будемо писати контрольну. А логарифмічними таблицями можна користуватися? Можна. А оцим калькулятором можна? Можна. Пишіть тему контрольної. Історія становлення Волинського князівства. Студентська мудрість. Скільки на жінку не кричи, а вдарить все равно якось надіжніше. Зустрічаються два колишніх студента агроакадемії нашої. Ну, як ти? Та все добре, одружився? Та ні, так собі сам. Ну, а що робиш? Та в мене ферма своя, 100 корів. Бик, телята, ну, щаслив. Ну, звичайно, да, але не так, як мій бик. Поїхали ми на студентські канікули до Одеси відпочивати. Ну, і зняли квартири у відомої тьоті. І це прокидаюся я зранку і кажу діду, а що воно воняє? А дід відповідає, Роза, що зів'яла? Ні, перевдягається. Ну, щось таке придумав. Це два студенти після здачі іспиту
каже: «Саня, ти щось написав?» «Та нічого не написав, чистого аркуша ждав». «Але ж ти дурний, чому?» «Я теж чистого здав, тепер подумай, що я в тебе списував». Пацієнтка приходить до лікаря на прийом. Лікар: «Ну так, баришня, давайте, роздягайтеся». «Ну, доктор, ну це ж банально. А давайте зіграємо що-небудь на роздягання». Після танців до молодої студентки підходить молодий чоловік, каже: «Дівчинко, дозвольте вас провести додому». Вона каже: «А у вас як, серйозні наміри?» Він каже: «Да, конечно, серйозні». Каже: «От у мене портвейн, три сімки є, є плавлений сирочок». «А, ну тоді згода. А то, каже, замучила ця шпана зі своїм пивом і чіпсами». Студент зі студенточкою прогулюються містом, проходять повз ресторан, і там такі красиві запахи, їй подобається. Він каже: «Тобі подобається?» «Подобається. Ну, давай ще раз пройдемо». Нагадуємо, що наша передача присвячена Дню студента, ми всіх студентів вітаємо. От. А зараз, ну, в нас, звичайно, є свої послідовники, і зараз жартують наші колеги. Слухай, а ти чого це ото у вісні верещав, як скажений, а? Сьогодні? Так? Да? Угу. То мені приснилося, що я знову женився, ти знаєш. І знову на тобі. Хай йому гець. Слухай, діду, а ти он бачив, а, у нашої сусідки от такенний фінгал під глазом. Ага, ото ходить там на городі, да? Ага. Хто ж це так бідолашно, га? Діду, ти як ото, я не знаю. Ну, хто? Чоловік, хто? Такий чоловік. Петро ж у відрядження поїхав. Діду, так вона ж теж думала, що поїхав. Оголошення в газеті. Допоможу схуднути. Беру на себе ваші обіди і вечері. Студент Петров. На новогодньому карнавалі мальчика в костюмі огірка вкусив п'яний фізрук. Сьомочка, Сьомочка, я смотрю, вас можна поздравить. Боже, обрашу, з чим это? Ну, как же ж? Вчера рядом з домом вашої тещі стояв катафалк. Боже, обраша, там же 300 домов. Это такая лотерея. Дід звертається до своєї баби. Люба, кохана, скажи, а скільки було в тебе чоловіків? 7. Значить, я 7-й. Ні. Ти 4-й. Продовжуючи бабську тему, в інституті викладач задає запитання студентам: «Скажіть, яка перша жінка була льотчиком-космонавтом?» Задньої стола туди каже: «Баба Яга!» Буратіно во сні побачив топор і проснувся в лужі березового сока. Маленький хлопчик, ображений на Діда Мороза за невдалий минулорічний подарунок, став на табуретку і на пам'ять прочитав збірку Йосифа Бродського. Студенти довели, що від куріння є точно один существенний вред. Поки ти йдеш покурити, твої пельмені з'їдають сусіди по общазі. А зараз для студентів спеціально музинка-гумаринка. Okay.
cama, cama, baby. Te digo con disimulo que tengo la camisa negra y debajo tengo el difunto. Pa' enterrártelo cuando quieras, mamita. ¡Fuera! Así como lo oí. Camisa negra, ya tu amor no me interesa. Lo que ayer me supo a gloria, hoy me sabe a pura. Miércoles por la tarde y tú que no llegas, ni siquiera muestras señas. Y yo con la camisa negra y tus maletas en la puerta. Mal parece que solo me quedé y fue pura todita tu mentira. Qué maldita mala suerte la mía que aquel día. Що ж ми продовжуємо передачу. Отже, бере викладач у студентки заліковку книжку, каже: «О, шановна, у вас просто дівоча чиста ця заліковка». А вона каже: «Так будьте ж мужчиною». Він був в прекрасній спортивній формі. Правда, на пузі вона вже не застібалась. Як кажуть наші брати-росіяни, наступивший год лошаді, поэтому рижом і пашем, рижом і пашем. П'яний студент Гриша Теревенько лізе у переповнену маршрутку. Йому кажуть: «Ну куди ви, п'яний, лізете? Он буде йти, он наслідуючий буде порожній». «Ні-ні-ні-ні-ні, в порожній я падаю». Всі закони проти п'янства приймаються на ранкових засіданнях. Даїшник зупиняє машину, яка дуже повільно їде. За кермом дружина, поряд чоловік. Даїшник: «Що таке?» Вона каже: «А що я порушила? Написано на знаці 20, я їду 20, я нічого не порушила», каже жіночка. «То не 20, що дозволено швидкість, це 20 номер траси». «А ви, чоловіче, що зблідли?» «Та ні, ми просто півгодини їхали трасою номер 210». Перевірено на собі. Добра вахтерша – головна причина вагітності житомирських дівчат. Викладач до студентів: «Хто буде відповідати першим, тому на бал вища оцінка». Піднімається Верзила, йде, каже: «Я перший буду, ставте мені 3». Це в тролейбусі жінка кричить на чоловіка: «Ти оце... Ти кабіль, ти кабеліна, ти ні одної юбки не пропустиш, ти всіх в кровать тягнеш». А рядом жінка сидить, так дивиться, каже: «Слухайте, мадам, ви його ругаєте чи рекламуєте?» «Коханий, що тобі подобається в мені ось, ну, от, та все подобається, взагалі-то дуже гарно. Ні, ну, що виділяється, коли на мене дивишся? Що? Слина?» У офтальмолога перевіряють зір у Гриші Теревенька. І показує лікар: «Так, верхню дивіться, от строчку». «Не бачу». «Дивіться нижню». «Не бачу». «Дивіться ще нижню». «Не бачу». «Так, ви майже напівсліпий».
От, Горечко, ти бачиш, мало того, що я неграмотний, та ще й напівсліпий. Алло, це цирк? Так. А вам потрібні артисти оригінального жанру? А що ви вмієте? Ну, я передаю запахи на велике розстояння. Ну, по-перше, не видумуйте всяку чепуху, а по-друге, не дихайте в трубку перегара. Любі студентки, порада від чоловіків технологічного. Шукайте нареченого і одружуйтесь у цьому році, бо наступний рік – це рік козла. Доктор каже студентці, ваші зуби і ясна знаходяться під загрозою. А чому, доктору? Тому що ти, дурепа, своїм матізом всю стоянку приперла. Має відбуватися екзамен. І всі студенти знають, що у цього викладача кожен бал коштує $10. От, ну, один студент, значить, тобто 5 балів – це $50. Студент поклав до заліковки поклав тим $50, щось там мусолився, сидів, отримує заліковку, а там $30 здачі. От такий у нашій програмі кінець, а хто слухав – молодець. А на цьому слові – бувайте здорові!